Родина Аліси заради збереження екології сортує сміття. Сортуємо вдома як можемо. Ми знаємо ПП-5, знаємо шуршики, кришечки тетрапаків. Те, що знаємо, те сортуємо. А тут далі вже досортовуємо, нам підказують, на яку, куди, що і як. Нам це цікаво чого. У мене троє дітей. Я хочу, щоб вони виховувалися екологічно, знали, що треба сортувати сміття, щоб не знищувати нашу природу. Таких родин у Кропивницькому з півсотні. Вони об'єдналися в єдиний екорух і кожного місяця збираються, аби відправити висушене і відсортоване сміття на переробку. Це пляшки, кришечки, пакети від соку, круп та одноразові пакування харчів. На кожній упаковці повинно бути маркування. Це такий трикутничок, всередині якого є цифри або букви. І кожен ця цифра і буква відповідає певному виду пластика. Те, що переробці не підлягає, спалюють. Наприклад, ось такий вид пластику, на якому немає взагалі ніякого маркування, він не підлягає переробці, того його тільки на екологічне спалювання. У Кропивницькому переробного підприємства немає, тому сортоване сміття на переробку та екологічне спалення відправляють в Херсон. Поки ти не почнеш сортувати, ти не бачиш цих об'ємів, які справді споживає твоя сім'я щодня. Найголовніше – це, мабуть, все-таки наша екологічна свідомість, тому що розуміємо, що все більше наші сміттєзвалища збільшуються, ресурси зменшуються, і маленькими кроками треба щось робити, хоча б те, що можливо зробити кожному особисто в себе вдома. Ірина Вернигора, телевізійні новини СІБІН.